Вітаю, 17-та на годиннику, в ефірі новини. У студії для вас працює ведуча Катерина Шевчук. Судове засідання у справі блогера з Житомирщини Артура Сороченка, якого підозрюють у побитті ветерана ООС, перенесли на 8 січня. Сьогодні на засідання не з'явився підозрюваний. Чому Сороченко не побачили у залі суду – далі у сюжеті Анастасії Збродової. Блогер Житомирщини Артур Сороченко, якого підозрюють у побитті ветерана операції Об'єднаних сил, на судове засідання не з'явився вдруге. За словами його адвоката Анатолія Стасишина, підозрюваний перебуває у протитуберкульозному диспансері. Він як приїздив, так і буде підозрюваний, немає проблем ніяких. Я думаю, просто це пов'язано з тим, що він тимчасово хворіє, закінчить лікування, курс лікування, я думаю, що він наступний раз приїде. Колись він хворів на гостру форму туберкульозу, я так зрозумів. І в нього весь час період осінньо-зимовий і загострюється ця хвороба, тому він мені пояснив, що їм треба обов'язково лягти на лікування і все. Володимир Баула, який у справі проходить як потерпілий, не вірить у те, що Артур Сороченко лікується. Я сумніваюся, по-перше, що він дійсно там у диспансері. Він вибачення не просив, він не вибачався зі мною, на зв'язок не виходив. З таких людей, яким починався 14-й. Які агітували проти, як то кажуть, України, проти людей, проти багатьох чинників, які створюють нашу державу. Віктор Бурлик – один з перших, хто надав розголос у соціальних мережах факту побиття ветерана. Для нас питання це принципове, ми контролюємо цю ситуацію. Для нас це вже не новина, що він не буде являтися, оскільки він побачив, який розголос ця справа має на Хмельниччині. Тому зараз він буде всі законні і незаконні методи затягування судового процесу. Для чого? Щоб 5-6 засідань його не було і щоб, як то кажуть, впав інтерес до його справи. Віктор Бурлик вважає, Артур Сороченко не перебуває на стаціонарному лікуванні. Судячи з тих документів, які він надає суду, то він хворіє. Але, як кажуть люди в соцмережах, він себе веде досить активно, там і в басейнах плаває, тобто не перебуває на стаціонарному лікуванні, так як в документах прописано, і велика вірогідність того, що він просто оманює суд. Я хотів, щоб правоохоронні органи дали законну оцінку цим його вчинкам. Відстежує цю справу і голова громадської організації «Ветеранське братерство» Микола Зозуля. Ми цю справу так просто не залишимо, бо це справа честі. Ця людина плюнула і зробила навіть не то, що плюнула, зробила виклик всім ветеранам російсько-української війни, от які воювали, цього не це погано. Володимир Баула каже, вдячний за підтримку активістів. Чесно, радий, я дуже вдячний їм за це, ось, за таку підтримку. І, як то кажуть, ще раз хотів сказати їм дякую велике. Це кажуть, добре, що не кидаємо друг друга, як то кажуть. Анастасія Збродова, Андрій Гуменний. Новини на Суспільному. Хмельницький. Нагадаю, влітку цього року в соціальних мережах оприлюднили відео, де блогер Артур Сороченко під час суперечки з ветераном ООС Володимиром Баулою на рахунок російсько-української війни б'є останнього в обличчя. Суд видав постанову заарештувати Сороченка. Йому інкримінують хуліганство. 18 серпня цього року його заарештували у Миколаєві. Рішенням Хмельницького міськрайонного суду чоловіка взяли під варту з можливістю внести заставу у розмірі 40 тисяч 140 гривень. Артур Сороченко вніс заставу. Температура повітря у грудні на позначках 7-14 градусів тепла посприяла вегетації рослин, каже начальниця відділу рослинства та земельних відносин Департаменту агропромислового розвитку ОДА Ванда Сердюк. Та додає, через тривале утримання теплої погоди зацвіли деякі плодові дерева і ягідні кущі. Як вплине це на врожай наступного року та чи буде Хмельниччина з хлібом – далі у сюжеті. Сакура, калина, плодові дерева через тривале утримання теплої погоди зацвіли. Спеціаліст з рослинництва Ванда Сердюк каже, коли садівники хочуть наступного року мати урожай фруктів і ягід, цвіт треба обривати. Не радіти тому, що воно цвіте, бо саме цвітіння виснажує рослини. Стосовно посіву озимих зернових культур, Ванда Сердюк каже, 90% рослин в доброму стані, і ці посіви вистоять, коли вдарить мороз. Можливість рослин виносити морози досить висока, і вони можуть виносити до 20 градусів морозу. Трошки краще переносять заморозки, там озима пшениця, тритикали. Слабкіше озимий ячмінь, він може до 12 градусів. Фермер з Красилівського району Віктор Китайчук восени відвів під озиму пшеницю половину площ свого господарства. Це не краще поле фермера Віктора Китайчука. Однак рослини на ньому виглядають значно дружнішими, ніж на сусідніх полях. Це тому, пояснює фермер, що він посіяв тут восени пшеницю німецької селекції – морозостійку, хлібопекарську, високоурожайну та пластичну до зими.
Влітку тонна такої пшениці коштувала 30-35 тисяч гривень, що майже втричі дорожче, ніж насіння українських селекцій. Ця пшениця виживе. За рахунок чого? Я використовував найсучасніші протруйники. Це дасть поштовх для хорошого старту весною. Агроном за фахом Віктор Китайчук каже, тепла погода серед зими не так шкодить озимині, як посушлива осінь, яку сільгоспвиробники мали передбачити, каже фермер. 2019 рік – це рік Меркурію. Рік Меркурію, він завжди посушливий, і цього треба було чекати. Наступний нас рік місяця, він кращий буде. Під урожай наступного року в області посіяли озимих культур на 230 тисячах гектарів полів. Ванда Сердюк розповідає, відведених під озимі та всі зернові площі достатньо, аби забезпечити хлібом, борошном та продуктами з нього населення Хмельницької області. При тому урожаї, який ми отримуємо, от, наприклад, в цьому році це близько 4 мільйонів тонн зерна, це ну, не тільки озимі культури, це всі культури, але озимі дають в межах мільйон 800 до 2 мільйонів. Нам цієї кількості достатньо для того, щоб забезпечити нашу продовольчу безпеку. Сьогодні на поля пішли дощі, за день два синоптики прогнозують більше вологи, а кількатижнева морозна погода сприятиме знищенню хвороб рослин та шкідників. Світлана Поробок, Іван Мовчан. Новини на Суспільному. Хмельниччина. Екологічну продукцію виготовлятимуть у селі Заслучне Красилівського району. Розпочнуть з паперових пакетів для продуктів, каже приватний підприємець Сергій Карнась. Він купив у селі приміщення колишнього складу та в лютому планує запустити першу виробничу лінію. Зараз у майбутньому цеху роблять ремонт. Наприкінці січня, каже підприємець, встановлюватимуть обладнання. З його слів, паперові пакети стануть пробною продукцією. Треба раніше запустити одну лінію, правильно? Подивитися, як вона себе буде відчувати на ринку, а тоді можна говорити вже про щось інше. От, так як вся Європа, ну і в частності Україна, от з 2022, по-моєму, року переходить на бумажні пакети, виникло таке рішення зайнятися виготовленням пакетів. Якщо ми дивимося по містах, по селах, от забруднений, правильно? Дуже велика забруднення. Для того виникло отак, щоб закупити сучасне обладнання і виготовляти нову продукцію. У місяць на одній лінії іноземного виробництва можуть виготовляти 7 мільйонів паперових пакетів. За словами підприємця, сировину планують брати на підприємстві Київської області. Коли ж її бракуватиме, купуватимуть папір в Білорусі або Фінляндії. Працюватимуть у цеху в більшості місцеві, так як робота на верстатах не вимагає спеціальної професійної підготовки. До 50 чоловік. Так що кожна сучасна лінія, вона не включає велику кількість людей. Працівників. Підприємець каже, коли на пробну партію паперових пакетів для продуктів знайдуться покупці, асортимент згодом збільшать. Нагадаю, запустять у Заслучному Красилівського району цех з виробництва екологічних паперових пакетів у лютому 2020 року. 11 медалей здобули спортсмени Хмельниччини на 20-му всеукраїнському турнірі з тхеквондо «Діти України». Змагання відбулися у Харкові. Всього у турнірі взяло участь понад 500 спортсменів. Про це розповів президент Кам'янець-Подільської міської федерації тхеквондо і хапкідо Сергій Чайка. За його словами, вихованці спортивного клубу «Чайка» єдині представляли Хмельницьку область на цих змаганнях. На цих змаганнях Хмельниччину представляли вихованці Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, які тренуються в Кам'янець-Подільському спортивному клубі СК «Чайка». На цих змаганнях ми вибороли 3 золоті, 4 срібні та 4 бронзові нагороди. Переможцями стали Олег Мамата в категорії юніори та Бабланюк Даніїл та Меденюк Даніїл в категорії кадети. Сергій Чайка додає, в рамках цього турніру відбувся перший чемпіонат професійної ліги тхеквондо ВТФ Олімпійського тхеквондо. На цих змаганнях Хмельниччину представляли вихованці Хмельницького обласного центру фізичного виховання учнівської молоді, які тренуються в Кам'янець-Подільському спортивному клубі СК «Чайка». На цих змаганнях ми вибороли 3 золоті, 4 срібні та 4 бронзові нагороди. Переможцями стали Олег Мамата в категорії юніори та Бабланюк Даніїл та Меденюк Даніїл в категорії кадети.
Це була остання інформація цього випуску. Більше новин знаходьте на нашому офіційному сайті та на сторінці у Facebook. Побачимось.